Дуже дякую. Доброго дня, шановні присутні. Доброго дня, шановні пані та панове. Щиро вітаю всіх на нашому засіданні Конгресу місцевих і регіональних влад. Зазвичай я починаю, ми починаємо з вами з тез, що сьогодні у нас на засіданні дуже багато важливих і дуже складних питань. І це дійсно зараз глобальний тренд у світі, в Україні. Ми не виключені, що у всьому світі немає інших питань. Питання глобальні, питання дуже складні. Але наше сьогоднішнє засідання я хочу розпочати трішки інакше, якщо ви не проти. Дійсно, я вважаю, з хороших, оптимістичних новин. І це дійсно сьогодні великий дефіцит. Щось хороше, щось добре, це дійсно дефіцит, особливо в засобах масової інформації. Здається, що дійсно в світі більше немає інших новин, вони тільки погані і тільки тривожні. Особливо на деяких телеканалах, на деяких платформах засобів масової інформації, деяких великих бізнесменів. Тому що там точно промовчать про те, що сьогодні Україна почала, мені здається, дуже важливу подію, відновлювати свій науковий флот. Мені здається, що це дуже гарна новина, і це одна із причин, чому ми сьогодні зібрались в цьому прекрасному місті, в Одесі, саме тут, на Морвокзалі. Сьогодні тут ми передаємо нашим українцям, нашим науковцям нашої арктичної станції академік Вернадського, ми передаємо криголам Джеймс Кларк Росс. Поки що у нього така назва, але найголовніше, що він був придбаний нашою державою, Україною, це вперше. Я не вважаю, що це великий подвиг з нашого боку, але мені здається, новина дійсно хороша. Україна входить до престижних світових клубів космічних та арктичних держав, а сьогодні Україна повертається, чи починає повертатися у світовий океан. Що саме я важливим вважаю, що саме це нам дає. Це великі можливості для вивчення його ресурсів, для участі на дійсно на рівних у глобальних світових проєктах. Світовий океан – це простір, де відбувається найбільше наукових відкриттів у наш час, у 21 столітті. І щоб мати там гідне місце – саме у цьому просторі Україна має будувати свої кораблі, купувати, поки вони ще, на жаль, не будуються. Сьогодні тут присутній пан Шкарлет, наш міністр освіти та науки України. Я дуже чекаю від нього. Це нова задача, складна задача. Впевнений, що ми впораємося державою. Ми чекаємо масштабну на найближчі 5-10 років програму відродження науково-дослідницького флоту нашої держави. Ми пропонуємо поставити собі таку високу планку. Вона непроста, але вона дуже логічна. А планка така – 36 наукових суден, із них 12 океанські, льодового класу. Ви запитаєте, чому саме 36? Мені здається, що це символічна, дуже символічна цифра. Все дуже просто. Стільки, саме стільки суден становив науковий флот України у 1991 році. Коли я став президентом, коли з'явилась вся наша команда, наукових суден в Україні залишилось аж нуль. За всі ці 30 років, на жаль, ми втратили всі 36 кораблів. Ну, не ми особисто, хоча ми держава, і сьогодні ми несемо цю відповідальність. І я б хотів би, щоб з цим початком, який розпочався
вже сьогодні, а інформацію, що нам потрібен цей корабель, ми отримали саме від наших науковців ще рік тому і почали запроваджувати цю програму. Я б хотів би, щоб до розробки цієї програми долучились ви, наші шановні представники влади в регіонах. Наші регіони прошу долучатися, особливо ті, які мають дійсно великий потенціал, чи будь-який потенціал будувати і судноплавство в Україні, розвивати його, мають такі традиції, мають відповідні кадри, мають заклади освіти, мають таких виробників і мають на тому чи іншому рівні фахівців і можливості для виробництва. Ми вважаємо, що це майбутнє, дійсно впевнений, що воно буде реалізовано в Україні. А тепер, якщо можна, ми повернемось до сучасного, до тих саме проблем, з яких починається щоденна робота кожного з вас. Ми маємо сьогодні обговорити декілька ключових питань. Два найактуальніших. Перше – це COVID-19, протидія коронавірусу. Ми з вами сьогодні свідки чергової потужної хвилі коронавірусу, хвилі Дельта, також з'явлення нових штамів. Щодня антирекорди у всьому світі. Ми не виключення, щодня антирекорди сьогодні в Україні. Антирекорди і захворілих, на жаль, померлих. Ми вчора відзначали день вигнання нацистів з України. І ви знаєте, є така статистика, під час Другої світової війни наші військові в середньому втрачали близько 1500 людей за добу. Але це була Друга світова війна. На час дійсно нападу нацистської Германії на всю Європу, на Україну. Сьогодні немає Другої світової війни, але ми втрачаємо вже 700 людей щодня. На жаль, і тут ми повинні всі бути в тонусі і трішечки прийти в цей тонус, хто ще не в ньому. Всі люди, чиновники, громадяни, абсолютно всі. Найголовніше, ми розуміємо всі, що вихід один – вакцинація. Збільшувати саме той відсоток вакцинованих людей – це вихід з цього колапсу. Очільники на місцях, я дуже вас прошу, як то кажуть, і засинати, прокидатися з цією темою. Ми розуміємо, що багато різних на місцях, багато важливих проблем, тим не менш, вакцинація, вона сьогодні. Сьогодні ми, наскільки мені відомо, ми ставили завдання збільшити зі 150 до 200 на останньому засіданні Ради національної безпеки оборони. Поставили завдання до 300 тисяч на добу наростити темпи вакцинації. На сьогодні у нас більше 290 тисяч, 292-294. Непогані темпи, але тим не менше збільшується кількість захворілих і смертності. Тому нам треба нарощувати. Люди, нарощувати темпи вакцинації. Ми зараз пропрацювали вже з засобами масової інформації, деякими центральними нашої держави. Я їм хочу подякувати за те, що долучились до цієї роботи. На жаль, не всі. Хтось, комусь здається, що він найрозумніший, але тим не менш, здається, у більшості завжди саме тим, хто не хворів на коронавірус, або у кого немає втрат в сім'ї через цю трагедію, через COVID-19. І тому я дуже прошу, щоб ми всі з вами виключили соцмережі саме з цього питання і включили всі мозок. Треба вакцинуватися. На сьогодні це не страшилки, це дійсно єдине рішення. Я хочу, щоб ми дійсно не боялись тих страшилок в засобах масової інформації, в соцмережах, а боялися конкретно цього вірусу. Згадайте, коли ковід був для нас новим, абсолютно невідомим. Я нагадаю всім і Санжари, як ми боялись цього. Сьогодні ми все розуміємо. Раніше він просто лякав, всі були
дуже дисципліновані, всі почали носити маски, всі свідомі, обурювались, нагадаю вам, багато людей, особливо політики, обурювались, де вакцини, де вакцинація, де наше спасіння, вимагали вакцину саме сьогодні. І починали свої доповіді, свої спічі завжди з фрази «де». А сьогодні у мене питання, де ці люди зараз і чому вони так само не використовують ті чи інші майданчики для того, щоб збільшувати своїми доповідями, збільшувати кількість людей і говорити саме про обов'язкову вакцинацію. Питання вакцинації сьогодні у світі найактуальніше. Вона є сьогодні чимось таким на кшталт грамотна людина, або не дуже хоче розбиратися, немає часу, або немає бажання. Тому я ще раз звертаюся до вас, і сьогодні, коли ми будемо проговорювати це питання, хотілося б отримати ті чи інші цифри, проблеми від тих чи інших регіонів, що за проблеми з вакцинацією, що за проблеми з киснем, чи проблеми з ліжком місцям. Також це дуже важливо, питання кисню. Наскільки мені відомо, кисню нашого вистачає сьогодні лікарні забезпечення. Але також ми читаємо і слухаємо в деяких засобах масової інформації, говорять, що кисню в Україні немає. Тому я хотів би почути від регіонів, у кого немає, а якщо є, то скажіть, будь ласка, в якому обсязі, і знов повертаюсь до конкретних цифр, до конкретних реалів, а не просто до гучних слів. Щодо другого питання, це опалювальний сезон 2021-2022 року. Ну, тут також хотілося б почути від керівників областей, керівників регіонів, як починається, яка у нас готовність до запуску. Стан готовності цього запуску і тарифи. Знову хочеться, щоб ми абсолютно відкрита, і тому тут і міністри, і Кабмін, і голови обласних державних адміністрацій, голова НАК «Нафтогазу». Дуже важливо, щоб люди знали, що тарифи, вони такі, як є, як ми встановили, як ми підписали буквально місяць тому в Києві дуже важливий меморандум, центральна влада разом з місцевою владою. Я дуже сподіваюся, що окремі голови на місцях зрозуміли головну суть цього важливого меморандуму – збереження тарифів на рівні минулого року. Про це був меморандум. Про це ми домовились. Ось де держава є сьогодні, можна сказати, дійсно інвестує в людей, допомагає людям, допомагає місцевим владам. Ну, про тарифи можна дуже довго говорити, і в кінці також я б хотів би проговорити те питання, яке ми розпочали на нашому останньому засіданні. Також це причина, друга причина, чому ми саме в Одесі. Ну, ми проговоримо про презентацію Одеси, ну, окремо, це інфраструктурна вже програма, якщо можна, давайте починати. Будь ласка, Кирило.